Аварія із жахливими наслідками. ДТП сталося напередодні на трасі Київ-Коваль поблизу села Поташня. Там зіткнулися два легкових автомобілі. Від сильного удару машини перетворилися на брухт. 11-річний хлопчик, пасажир однієї з автівок, загинув на місці. Ще двох дітей забрали до лікарні. Також не вижив і один із водіїв. Його тіло довелося діставати рятувальникам.